У Миколаєві з'явилося унікальне обладнання для термінової медичної допомоги немовлятам. Воно виняткове не тільки для України, а й загалом для Східної Європи. Віднині там запрацювала клініка «Колиска надії». Шанс отримали навіть зовсім маленькі українці – заважки 500 грамів. Квіз – раз, кислородна система – два, лампа фототерапії – три. Завідувачка неонатального відділення дитячої лікарні Миколаєва перераховує нове обладнання і зізнається, тепер їхні недоношені немовлята мають усі шанси на життя. Дозатор – 4, пульсоксиметр – 5, електроотсос і інгалятор – 6. Тобто це виходить 10 екземплярів апаратури на одного дитина. Досі у Миколаївській обласній дитячій лікарні медики покладалися лише на себе. Сучасного устаткування бракувало. Тут часто згадують дівчинку Даринку. Немовля потрапило до них з вагою 610 грамів. Врятувати її вартувало лікарям надзусиль. На сьогоднішній день дитинку 1 год 10 місяців, і дитинок має абсолютно нормальне психомоторне розвиття, і по фізичним даним абсолютно нормальний дитинок. Відсьогодні у лікарні запрацював центр за назвою «Колиска надії». У межах одноіменної програми фонд Віктора Пінчука витратив на нього понад 1 мільйон гривень. Ми не дивимося це як на подарунок. Це початок партнерської роботи, нашої довгострочної партнерської роботи. На сьогодні не стоїть питання тільки про те, щоб дитина вижила будь-якою ціною. Ми вже вміємо лікувати недоношених дітей, але питання стоїть про те, щоб ця недоношена дитина мала якісний розвиток та мала подальшу якість життя. Програма «Колиска надії» діє вже 3 роки, і завдяки їй вдалося врятувати життя тисячам недоношених малюків. Миколаївська область стала 18-ю, де відкрито такий центр. Наступним містом, де заснують центр допомоги новонародженим, має стати Тернопіль. Василь Якимчук, Маргарита Пов, Сергій Бичков, програма «Вікна СТБ».